Негода, що прийшла днями Буковиною, накоїла біди. У селі Дружок Новоселицького району внаслідок ураження блискавкою загинув місцевий житель. Чоловік випасав худобу в полі, де його застала гроза. Дістатися до помешкання він не встиг, так як і сховатися від зливи і від отриманого удару помер на місці. У цьому ж селі блискавка спричинила пожежу. У двоповерховому житловому будинку сталося коротке замикання електромережі. Вогнем було знищено пральну машинку, пошкоджено стіни та стелю ванної кімнати. Ще одне життя на Буковині забрали необережне поводження на воді. У Великому Кучерові троє чоловіків, відпочиваючи по Близу ставка вирішили скупатися. У якийсь момент двоє з них втратили свого товариша з поля зору. Один з моментів вони помітили, що один із них пропав під водою. Намагалися його врятувати, однак всі їхні спроби були марні. Рятувальники, які прибули на місце події, дістали з-під води вже бездихане тіло. Співробітники ДСНС області нагадують, нехтування правилами поводження на воді дуже часто може коштувати життя.